Другий тур в Ужгороді був передбачуваним. Змагатимуться 22 листопада за посаду міського голови Богдан Андріїв та Віктор Щадай. Ужгородці помітили з боку обох кандидатів інформаційні атаки у соцмережах. Так давить, того, що у людини, якщо є думка якась своя, і вони деколи читають оці всякі сайти, вони починають це вірити. Хоча, може, це далеко і не є правдою. І написати хоч що можна. Не знаємо, звідки ці беруться джерела цих, допустимо, правди чи неправди. Психологічно так воно давить, але кожен, я думаю, сам свідомо сприймає і аналізує ситуацію. Це конкуренція, звичайно, вона може бути і брудна, і може бути і підкуп. Найпопулярніші за рівнем бруду – сайт «Ужгород без гномиків» та «Ужгород без Андрієва». Стратегія обох кандидатів – налаштувати виборців негативно, адже голосуватимуть ужгородці проти гіршого. Масштаб діючого мера, очевидно, має базу даних телефонів, тому що по моїх знайомих і мені самому навіть телефонували з невідомих номерів і там відповідні якісь повідомлення такі негативного характеру оприлюднюють або питають, що за кого ви будете голосувати. Штаб Щадая також відповідає своєму опоненту, в них, я знаю, сайт називається «Ужгород без Андрієва». Хоча на цьому сайті, слід сказати, більше на фактажі будується. Андріїв, який, до слова, має найгірший рейтинг серед голів обласних центрів України, іде вже з певними досягненнями за 5 років, а ще дай з перспективами для міста. Рівень недовіри до діючої влади, зокрема в Ужгороді, сягає 70%. Презентувати нема що. В Ужгороді зменшилася кількість туристів, в Ужгороді за 5 років зменшилася кількість якісного покриття. А те, що з'явилося воно в центрі, це не якісне, воно просто з'явилося. Да? В Ужгороді багато зменшилося сервісної бази. Тобто один кандидат іде із тим, що він проробив за 5 років, а в іншого є майбутнє. Явка на виборах традиційно буде низька, прогнозують експерти. Кажуть, другий тур, як і перший, характеризується недостатньою увагою з боку правоохоронних органів на підкуп та інші порушення. Внаслідок виборів, а саме підкупу виборців, до влади в Ужгороді прийшло, я би так сказав, злочинне угруповання, яке хоче зайнятися підкупом далі, і я дуже надіюся, що наші силові структури, контролюючі органи прикладуть максимальні зусилля. Буде здійснено, можливо, навіть арешти тих людей, які займаються підкупом, адже це кримінальна стаття, і я думаю, що і в місті Ужгород, і в Україні треба покласти цьому край. Дуже надіюся на те, що ужгородці оцінять це і зроблять на виборах майбутніх правильний вибір.